Віднедавна, аби стати справжнім десантником, мало лише виконати стрибок з парашутом. Кожен курсант навчального центру ДШВ має ще й пройти вже легендарну десантну вогнево-штурмову смугу. Дані курсанти знаходяться на навчанні приблизно 2 місяці. В кожній ситуації, здебільшого в бойових умовах, важливо, щоб колектив був сплочений, була самовиручка, могли зорієнтуватися в складних умовах. Дана полоса і навчає тому. Навчає орієнтуватися в умовах задимлення, в умовах стресу. Здавалося б, що таке 800 метрів? Вогонь, дим, піт і навіть кров. Та майбутні десантники доводять, на що здатні елітні марунові берети. Біжи, біжи! Піднімай, піжи! Усе це для психологічної підготовки еліти Збройних сил. Кожна перешкода максимально наближена до реальної бойової ситуації. До того ж, досвідчені інструктори намагаються навчити усього, що знають самі і що в реальному бою може врятувати. Саме для цього кожен в групі має не лише подолати власні страхи, а й навчитися діяти як одне ціле з рештою підрозділу. Особливо, коли з поля бою необхідно винести пораненого. Хай і умовно. Команда ранена, евакуюємо! Саме головне, що живого, але в основному ти як поранений, ти не відчуваєш цього всього адреналіна, який на тобі. Ну і ти стараєшся вжитися в роль, як в нас зараз було. Під час підготовки десантників навчають бути лідерами. Олегу цього дня довелося стати командиром відділення. Хлопець, який, як і його побратими, лише 2 місяці в армії, вже добре розуміє усю відповідальність. Покладена роль на мене була пройти полосу перешкоди, так кажуть, якомога швидше, надійніше, правильно. Ну і повернені, щоб, як то кажуть, ну це тренувальна умова, в бойових умовах, щоб всі були живі, здорові. Хлопці кажуть, адреналін зашкалює, та долати перешкоди хочеться знову. У вас все нормально, все відчуття хороше таке, ще б хотілося спробувати. Чого кров з носа йде? Як перелазив препятствие через стіну, отримав бойове. Кращий час цього дня – майже 15 хвилин, та до рекордного подолання десантної вогневої штурмової його треба скоротити ще на третину. Тож хлопці запевняють, наступного разу буде краще, адже вони – майбутнє українського десанту. Слава ДШВ! Олександр Райковський, Мар'яна Маркевич, військове телебачення.